Вітаю вас, друзі! Рубрика про просте у Мері Кей. Під просте ми розуміємо базову продукцію, потрібну жінці кожного віку, яку просто застосовувати клієнтці і просто демонструвати консультанту. Сьогодні я розповім вам про базову систему догляду, створену компанією Мері Кей для жінок елегантного віку, починаючи від 45 років. У значної кількості жінок шкіра в цьому віці вже має певно виражені ознаки старіння. Контури втрачають підтягнутість, глибокі зморшки помітні навіть коли м'язи обличчя повністю розслаблені, шкіра шиї також стає в'ялою, з'являються пігментні плями, схильність до набряків має ділянка навколо очей, оновлення шкіри уповільнюється, вона має тьмяний відтінок і розширені пори через втрату своєї пружності. Тож із цього віку потрібні засоби, що не тільки попереджають майбутні зміни, а й допомагають повернути час у зворотньому напрямку. 45 мені уже, і хоч я ще не маю тих вікових явно виражених ознак, про які розповіла вам вище, адже із 2000 року я системно користуюся засобами догляду Мері Кей, та все ж починаю користуватися системою, про яку вам сьогодні розповім. А також усе вам продемонструю. Система Time-Wise Repair – це п'ятиетапна система преміум-класу надвисокого рівню ефективності, комплекс засобів, що працюють у синергетиці. Вона розгладжує видимі зморшки, підіймаючи опущені контури та провисання обличчя, повік та шиї. Вона відновлює глибоку зволоженість шкіри, повертає в минуле та нівелює вік, пробуджує енергію молодості. Це єдина формула для всіх типів шкіри. В її основі не тільки науково-інноваційний основний комплекс Волюфьорм, а й інші потужні інгредієнти для максимальної ефективності. Волюфьорм – комплекс, що надає шкірі щільність, пружність. На яких трьох китах базується? Перший – це біоміметичні пептиди. Біоміметичні пептиди розслаблюють м'язи. Другий – це трипептиди, підсилювачі гіалуронової кислоти, підтримують її виробітку. Гіалуронова кислота утримує в шкірі вологу, заповнюючи усі нерівності рельєфу із середини. Третій – це рослинні стовбурові клітини. Їх здобули із готу коли, рослини родини петрушки. Справа в тім, що з віком, коли оновлення шкіри уповільнюється, кількість старих клітин починає чисельно переважати над кількістю молодих, і шкіра втрачає здатність відновлюватися. А стовбурові клітини змінюють цю пропорцію, не дозволяють старим клітинам чисельно переважати. Очищуючий засіб є кремоподібним, та при нанесенні на обличчя разом із водою перетворюється на надзвичайно приємну освіжаючу пінку, що ретельно очищує, не стягуючи шкіру, зберігає баланс вологи, а також видаляє зароговілі клітини, дає ефект підтягнення, залишає відчуття ніжності і готує шкіру до наступних етапів. Ліфтинг-сироватка повертає шкірі пружність, зміцнює та підтягує, пом'якшує відвислість області шиї та миттєво повертає зволоженість, активізує виробітку колагену. Окрім інноваційного комплексу Волюфьорм, в сироватці є екстракт духмяного горошку, що знижує активність ферментів, які руйнують шкіру. Сироватка створена густою, щоб високим був її ступінь дії на шкіру із вираженими ознаками старіння. Денний крем відновлює об'єм і пружність, вирівнює тон шкіри, має широкий спектр захисту від ультрафіолету. Зволоженість шкіри дає упродовж цілих 12 годин, рівно половини доби, а також впливає на саму причину старіння, зменшує глікацію шкіри, під якою розуміємо процес приєднання молекул цукру до білків шкіри і їх руйнування. Також у денному кремові Time-Wise Repair, окрім комплексу Волюфьорм, є екстракти цеструму та розторопші, які знижують кількість білків, що впливають на почервоніння шкіри, нормалізуючи її реакцію на стреси, а також інші компоненти, що знижують активність ензиму, котрий відповідає за синтез меланіну. Як ви бачите, у кремів вакуумне пакування, герметичне, що перешкоджає розмноженню бактерій. Нічний відновлюючий крем з ретинолом та комплексом Волюфьорм бореться із глибокими зморшками і, як і денний, зменшує глікацію шкіри, прискорює оновлення клітин, звільняючи сяючу шкіру.
Завдяки капсульованому ретинолу він зберігає цілісність шкіри. Нічний відновлюючий крем також вирівнює тон шкіри, дає шийці гладкість, зволожує упродовж 12 годин і, як і денний, він зменшує активність ензимів, які продукують пігментацію. Усіма цими чудовими властивостями наділяють його, окрім комплексу волюфьорм та ретинолу, ще й екстракти кориці, морських водоростей, лакричника та гранату. Оновлюючий крем для шкіри навколо очей діє цілеспрямовано на глибокі лінії, зморшки, шкіру, що втратила пружність, а також на набряки, темні кола, дряблість та сухість. Це вітамін С та екстракт духмяного горошку зміцнюють структуру шкіри, стимулюють виробітку колагену, перешкоджають розпадові еластину. Екстракти магнолії, грейпфруту та центели азійської та ряд пептидів борються з іншими віковими проявами, а олія оливи із дряблістю та сухістю. Сплав замак має охолоджувальну і освітлювальну дію, забирає тепло із шкіри. Крем можна застосовувати і на верхній повіці, він достатньо легкий. Яких загальних результатів повинні ми очікувати від цієї системи преміум-класу? Під час 12-тижневого клінічного дослідження незалежний експерт відзначив, що у 91% жінок, які користувалися системою, глибокі зморшки стали менш помітними, у 86% шкіра стала пружнішою, у 98% зменшилися набряки. Я довіряю своє обличчя засобам компанії Mary Kay.